Кабачок горячий? Говорит, да, разогрели на всю руку. Когда подогревать, ставь его без зелени, хотя бы на 2 минуты, чтобы оно было горячее. Прямо вместе с этим ты можешь на 2 минуты поставить, чтобы оно держало температуру. Ты видишь, что холодное? Но это нормально? Нет. Так и зачем мы это даем? Я, значит, ставлю его за упаковочкой. Шеф, да, шеф? На 4 дні кухня одного з черкаських ресторанів перетворилася на пекельну. Під постійними прицілами відеокамер кухарі вчаться готувати та працювати в команді. Сюди завітав гроза всіх кулінарів і мріячини всіх рестораторів – пекельний шеф Арам Нацаканов. Він – головна дієва особа нового реаліті-шоу «На ножах». Воно стартує на 1+1 із середини червня. Перед командою телевізійників та експертів – непросте завдання – вивести заклад на європейський рівень, і то за лічені дні. Чеський ресторан серед 12 щасливчиків, яких відібрали з понад 2000 претендентів по всій Україні. Удивило этот ресторан, да? Это такой космическая станция Мир, которая утонула и которую мы сейчас пытаемся поднять и запустить снова в космос. То есть это огромный комплекс. Здесь такая кухня, которую мы не видели ни в одном из ресторанов до этого принимавших участие в нашем шоу. То есть 300 метров, огромная махина, несколько залов. И, ну, конечно, с такими масштабами интересно работать. Із кухні не виходили по 12-16 годин на добу. У черкаському ресторані акцент робили на зміні меню, а не інтер'єру. Всім керував особисто шеф. За четверо суток нам надо было переменить все и придумать меню, его еще напечатать, его еще презентовать людям, дать все попробовать. Не просто же сделать надо какое-то меню от Арама Михайловича, который там с космоса прилетел. Надо было сделать то меню, которое те люди, которые здесь работают, полюбят, и они его будут как бы от себя уже предлагать. Вы понимаете, о чем я говорю? То есть я должен вас увлечь. Вы должны быть, ну, в восторге от того, что мы с вами вместе сделали, и понимать, что вы сами это можете сделать. Виснажені, проте щасливі місцеві кухарі не приховують емоцій. Працювати було важко, а вчили швидко, нормально все. Ну, найскладніше, я не знаю. Найскладніше – бути все время перед камерою. Так, все время, тому що ти все время під наблюдення. Ну, не привичні до цього. Саме важче було. Все нормально, ну, все робили дружно, сміхом. Ну, були і сльози, був і сміх. Так що, такі діла. Дівчатки, вам понравилось те, що ми зробили в меню? Очень даже понравилось. Да, и самое быстрое. И второе, мы оставили те блюда, которые здесь были очень вкусные. Вот, например, салат с виноградом и с рукколой здесь был замечательный. Мы его оставили, ничего не переделывали. У них был Наполеон, мы его доработали, сделали его, оставили. Прекрасный сырный торт здесь был. То есть здесь есть сырники замечательные, которые они делают. Ну, то есть здесь были блюда, которые мы оставили в меню, которые нам тоже понравились. На екрані суворий, безкомпромісний, а часто навіть занадто різкий пекельний шеф у житті – вічливий і напрочуд товариський. Ми працювали з Арамом Михайловичем з понеділка по четвер. Я вам скажу, що я ні одного нецензурного слова від нього не услышала. Це добрейший душі чоловік, відкритий чоловік, який своїми советами просто, ну, настільки удивляє, стільки полезного всього дає. Навіть, мені здається, з приїздом Арама Михайловича у нас ще став дружніше колектив. І, ну, от, все абсолютно помінялось. Із Віка новинами шеф поділився рецептом улюбленої страви. Ікра баклажанна. Спекли баклажани, спекли помідори, порізали, луком заправили, чесноком заправили, немножко солі, перця. Їдіть на здоров'я, на хліб чорний намазується. Із Черкас творчий колектив проекту вирушає до Криму на черзі перетворення сімферопольського ресторану. Проте Арам Нацаканов пообіцяв приїхати ще. Ольга Скорик, Віктор Надточий, Віка новини.